дізнаєтеся сьогодні в передачі. Зміни до правил енергоспоживання. Лічильник можете встановлювати власний, а його показники краще знімати і передавати у визначений термін. Цим ви позбавите себе та енергетиків зайвого головного болю. Наприкінці цьогорічного літа Кабмін вніс деякі зміни та доповнення до правил користування електроенергією для населення. Зокрема, конкретизовано технічні аспекти визначення потужності, яка має бути зазначена в договорі, в тому числі для випадків трифазного підключення. Крім того, в постанові є необхідний перелік документів, які необхідні при укладанні договору про енергопостачання об'єкту. Це паспорт особи. Наступне – це реєстраційний номер облікової картки платника податків і документ, що підтверджує право власності чи користування на об'єкт споживача або право власності чи користування на земельну ділянку. В тому випадку, якщо відбувається на період будівництва об'єкту споживача. Якщо ж об'єкт, до якого здійснюється електропостачання, перебуває у спільній власності кількох людей, то договір може бути укладений лише з одним із власників. Щоправда, для цього потрібна письмова згода інших співвласників. Конкретизований також порядок енергопостачання та розрахунків за спожитий струм під час оформлення спадщини на будинок. Тобто, фактично, в період, коли новий власник будинку ще не має всіх відповідних документів на нього. У разі звернення до електропостачальника особи, яка являється спадкоємцем або на час відкриття спадщини проживала разом із побутовим споживачем, з яким було укладено договір. Протягом строку укладення договору, строку оформлення відповідних прав на об'єкт відключення електроустановки споживача не відбувається за умови своєчасної оплати за спожиту електричну енергію. Договір безпосередньо укладається на строк з енергопостачальником, необхідний для оформлення відповідних прав на об'єкт. Крім того, суттєво змінено порядок розрахунків за спожиту електроенергію. Платіжний документ, який виписується енергопостачальником, формується ним за обсяг електричної енергії, спожитої протягом календарного місяця. З першого числа розрахункового місяця по перше число місяця наступного за розрахунковим. Таким чином, покази лічильників, що отримані ПАТ «Хмельницькобленерго» від вас протягом періоду, що починається за 2 робочі дні до кінця розрахункового місяця та закінчується на 3-й робочий день наступного розрахункового періоду календарного місяця, вважаються даними на перше число календарного місяця. Якщо ж ви зняли показники лічильника та надали їх енергопостачальній компанії в інші дні, тобто посеред місяця, то вони не будуть прийматись як розрахункові, і обсяг спожитої енергії буде визначатись компанією розрахунковим шляхом. Зняті дані про покази засобу обліку в інший день вважаються вихідними даними для визначення показів засобу обліку на перше число календарного місяця шляхом додавання або віднімання середньодобового споживання, помноженого на кількість днів між датою зняття показів та першим числом календарного місяця. Середньодобове споживання визначається, виходячи з даних про покази засобу обліку, зафіксовані між двома послідовними зняттями та кількості днів між цими зняттями показів. Постановою також деталізовано процедуру облаштування обліку на об'єкті споживача як в перший раз, так і в подальшому, тобто у випадку модернізації або заміни лічильників. Визначено, що побутовий споживач має право самостійно придбати засіб обліку, який пройшов державну повірку або метрологічну атестацію, тобто має пломбу відповідного зразка, та надати його разом з паспортом засобу обліку електророзподільному підприємству для встановлення безпосередньо на своєму об'єкті. Під час купівлі засобу обліку споживач повинен керуватися рекомендаціями електропостачального підприємства щодо його технічних характеристик відповідно до цього засобу обліку. Якщо споживач дотримався всіх вимог і придбав обліковий прилад, який відповідає необхідним параметрам, енергетики повинні встановити саме цей лічильник. Електророзподільче підприємство повинно прийняти в експлуатацію наданий засіб обліку з підтвердженням обов'язково наявності державної повірки або метрологічної атестації та потім прийняти його на свій баланс. У разі встановлення на об'єкті побутового споживача засобу обліку, наданого цим споживачем електропостачальнику,
в калькуляції з облаштування вузла обліку не враховується вартість засобу обліку електропостачального підприємства. На жаль, нерідко трапляється, коли споживачі з тієї чи іншої причини не пускають співробітників енергокомпанії до свого житла або зумисне ускладнюють доступ до лічильників. Отож, постанова передбачає засоби впливу на таких клієнтів. У разі відмови побутового споживача в доступі до об'єкта споживача або незабезпечення побутовим споживачем безперешкодного доступу представникам енергопостачальної компанії до засобу обліку для проведення зняття показників проведення контрольного огляду, такий факт фіксується в акті про недопуск. Складений акт про недопуск підписується представниками електропостачальника, присутніми під час проведення даного зняття контроль або проведення контрольного огляду засобу обліку. Звісно, в декого є спокуса відмовитися ставити свій підпис під таким актом, але і на цей випадок в енергопостачальників є свої дзеркальні заходи. У разі відмови споживача від підпису про це зазначається енергопостачальником в акті про недопуск. Акт про недопуск без підпису споживача вважається дійсним, якщо його підписали три представники енергопостачальної компанії. Один примірник акта про недопуск надається побутовому споживачу особисто, а у разі його відсутності або в разі відмови його підписання надсилається засобом поштового зв'язку. У разі отримання побутовим споживачем акта недопуск поштою, дата доступу узгоджується ним з енергопостачальником за допомогою телефону, зазначеному в акті, або за допомогою телефонного зв'язку з нашим кол-центром. Складений акт про недопуск є підставою для проведення відключення від електропостачання, якщо протягом 5 робочих днів від дня отримання акта про недопуск побутовий споживач не забезпечить представникам енергопостачальної компанії безпосередній доступ до свого розрахункового засобу обліку. Та навіть якщо вам все-таки з тієї чи іншої причини припинили електропостачання, ви можете відновити його якомога швидше. Причому за це варто лише сплатити енергетикам заборговане, а вімкнуть живлення вони безкоштовно. Крім того, скорочений і термін відновлення електроживлення. Так, для сільських жителів він тепер становитиме 5 днів, а не 7, як раніше. Якщо ж у вас все-таки виникли якісь питання до енергетиків, ви завжди можете їх з'ясувати, зателефонувавши до кол-центру компанії у будь-яку пору. А якщо ви все-таки хочете уникнути непорозумінь і зробити процедуру розрахунків взаємно прийнятною для вас та енергокомпанії, намагайтесь передати покази лічильника упродовж останніх 2 днів розрахункового місяця або впродовж 3 перших днів наступного. Передавати показники можна декількома шляхами. Перше – шлях – це за допомогою особистого кабінету побутового споживача, де ви можете не лише ввести показники, але й побачити усю історію та принцип розрахунку. Також роздрукувати собі самостійно рахунок у разі потреби і оплатити за спожиту електричну енергію відразу онлайн. Також ви можете, зателефонувавши за телефонами кол-центру 0800 50 50 62 та нажавши цифру 0 або дочекавшись відповіді оператора, передати показники лічильника. Служба кол-центр працює цілодобово та без вихідних. Будь ласка, не хвилюйтеся, якщо оператор не відповів, ви не дочекалися в черзі відповіді оператора, після того, як оператор звільниться, він самостійно вас набере та дізнається, з яким питанням ви хотіли звернутися. Також можете передавати показники лічильника за допомогою електронної скриньки. Для цього необхідно в листі вказати назву РЕМУ, де ви проживаєте, ваш особовий рахунок, показники лічильника та контактний номер телефону, щоб у разі необхідності з вами зв'язатися. Для комфорту споживачів електричної енергії компанія «Хмельницькобленерго» впровадила новий з цілодобовою підтримкою веб-сервіс «Особистий кабінет побутового споживача». Цей сервіс є безкоштовним і надається через зручний та безпечний веб-базований ресурс до особового рахунку споживача. Використовуючи його, ви у будь-якому місці України можете отримати інформацію про стан особового рахунку, внести покази лічильника,
перевірити правильність нарахування та здійснити платіж за спожиту електричну енергію. Для цього вам потрібні лише персональний комп'ютер із доступом до мережі інтернет, платіжна картка та кілька хвилин часу. Особистий кабінет є зручним, ефективним та безкоштовним сервісом керування розрахунками за електричну енергію. Даний сервіс забезпечує ефективну взаємодію споживача та енергопостачальної компанії. Зручності та вигоди цього сервісу відчули вже тисячі зареєстрованих клієнтів. Якщо ж ви, шановний абоненте, з якихось причин ще не відкрили свій особистий кабінет побутового споживача, люб'язно пропонуємо вам зробити це, ознайомившись зі спеціально підготовленою для вас покроковою інструкцією з реєстрації. Для отримання доступу до особистого кабінету при первинному вході в систему необхідно пройти реєстрацію. Для цього на головній сторінці особистого кабінету натисніть «Зареєструватись». Реєстрація користувача відбувається в три етапи – ідентифікація споживача, створення облікового запису користувача та підтвердження реєстрації. Для ідентифікації споживача необхідно обрати відповідний район електричних мереж, ввести особовий рахунок споживача без додаткових символів та суму останньої оплати. Система проведе ідентифікацію, тобто перевірить відповідність введених вами реквізитів з даними бази даних «Хмельницькобленерго». Наступний крок, якщо інформація введена правильно, це створення облікового запису користувача особистого кабінету. На сторінці створення облікового запису нового користувача необхідно ввести логін, тобто ім'я для входу в систему, пароль та підтвердження паролю для виключення неправильного його введення і адресу електронної поштової скриньки для зворотного зв'язку. На цю адресу ви отримаєте інструкції для завершення реєстрації. Обов'язковий крок для створення облікового запису користувача – це ознайомлення та прийняття угоди користувача. Якщо ви не згідні із угодою користувача, то створення облікового запису користувача системи неможливе. Далі натисніть кнопку «Створити обліковий запис». Якщо при реєстрації у вас виникли запитання чи проблеми, заповніть, будь ласка, форму листа. Завершальний крок реєстрації – це підтвердження. На вашу адресу електронної поштової скриньки буде надіслано інформацію щодо підтвердження реєстрації. Будь ласка, перейдіть за вказаним посиланням для завершення реєстрації. А нещодавно безкоштовний, зручний та безпечний інструмент для самостійного управління розрахунками за електричну енергію отримали і споживачі юридичні особи, підприємства, малий бізнес, різноманітні установи. Це особистий кабінет юридичного споживача. Компанія «Хмельницькобленерго» пропонує новий сервіс для споживачів юридичних осіб. Це онлайн-сервіс, який орієнтований для всіх видів бізнесу, для малих підприємств, великих організацій, а також для, може бути цікавий для різних установ, державних установ і аналогічних організацій. Він подібний тому сервісу, який вже певний час працює, надає послуги для побутових споживачів. Тепер така можливість надана і для бізнесу. Суть сервісу у тому, що кожен споживач отримує можливість працювати, бачити стан свого рахунку і надсилати звітні документи через інтернет і отримує онлайн-сервіси. Простий, інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, постійний розвиток та цілодобова підтримка сервісу забезпечують комфорт та зручність споживачам, юридичним особам при здійсненні взаємодії із ПАТ «Хмельницькобленерго». Всі споживачі, яким буде необхідна допомога, зможуть звертатися за безкоштовним номером 0800 50 50 62 та нажати цифру 0 для з'єднання з оператором, можуть отримати необхідну відповідь для допомоги при реєстрації в особистому кабінеті та супроводі. Оператори кол-центру цілодобово готові та раді надати вам будь-яку допомогу та відповісти на питання щодо роботи особистого кабінету юридичного споживача.